Добрий вечір, у ефірі 35 телевізійного каналу. Як завжди у цей час програма «Добрий вечір». У нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. Сьогодні це Олег Деркач, керівник регіонального ландшафтного парку «Телігульський», голова регіональної чорноморської мережі громадських організацій, заслужений природоохоронець України. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, Олег Михайлович, почнемо спочатку. Бачимо, що міжнародна чорноморська мережа громадських організацій, до якої, власне, входять і українські екологи також, і миколаївські, зокрема, актуалізує тему або навіть проблему морського сміття. Ну, в принципі, на побутовому рівні ми її бачимо. Як її бачать цю проблему професіонали? Справа в тому, що це дійсно це новий амбітний проєкт міжнародної чорноморської мережі неурядових організацій, які співпрацюють з українським науково-дослідним центром екології моря, а також з країнами, багатьма причорноморськими країнами. І проблема виникла не так давно, оскільки спершу проблема з'явилася на материковій частині, так? Це стихійні звалища, безкінечна кількість цих стихійних звалищ сміття. Це велика, навіть якщо у нас є полігони узаконені, то ми захоронюємо сміття. Вони не відповідають в багатьох випадках ніяким нормам. Забруднюють ґрунт, забруднюють воду, атмосферне повітря. Але саме головне, що у нас ще більше є стихійних звалищ, і говорять цифри такі. В Україні десь близько 5 тисяч узаконених і близько 30 тисяч звалищ стихійних. Дуже мені сподобалося таке порівняння, що це 500 пірамід Хеопса, кожна з яких 2,5 мільйони куба. Тобто це весь обсяг сміття перевищує мільярд кубів. Це велика цифра, і розумієте, що рано чи пізно всі нечистоти і велика кількість сміття опиняється в наших водних артеріях і в морі. А далі в океані. І тому, коли говорять про морське власне сміття, то чомусь у людей більше асоціація, що от у нас забруднені там узбережжя, там ми залишаємо якісь там побутові відходи чи там поліетилен і таке інше. Ми розуміємо під сміттям, кульок поліетиленовий так, або пластикову пляшку. Але багато, майже ніхто не задумується, що цей пластик рано чи пізно потрапляє в воду. Він тривалий час не розкладається, але з часом подрібнюється на дрібні частки. І у вигляді вже мікропластику знаходиться у водному середовищі. І сьогодні ситуація така, що весь океан, особливо моря внутрішні, вони пронизані цим пластиком. Тобто він присутній всюди. Він присутній у воді, у кожній краплі морської води. Цей мікропластик присутній у морських мешканцях моря. Він присутній в тілі людей. От у нас зараз всюди виявляють цей пластик. І це для нас нова проблема, тому що ми до кінця ще не розуміємо, як мікропластик може впливати на. Коли говорять, що, наприклад, пластикові речі розкладаються багато сотень років, наприклад, там 400 років і більше, є пластики, які там 600 років розкладаються, то це означає, що, власне, оці кульки будуть жити багато століть. Але він, ще раз кажу, подрібнюється, і це велика проблема. З одного боку, зараз ми зіткнулися з таким явищем, як постійно з'являється інформація, коли у тілі морських савців, там, дельфінах, китах, там, рибах, в шлунках знаходять велику кількість різних поліетиленових там речей. От, тобто це і особливо облетіла зараз звістку одна інформація, що в одному із заповідників викинула кашалота, і в желудку кашалота знайшли там велику кількість пластику, і в тому числі залишки риболовецької сітки, і там і стільки-то стаканчиків, наводила навіть приклади там пластикових стаканчиків. Прилади ці, мається на увазі, що це... Добре. Чи є бачення, що з цим можна робити?
Сьогодні до кінця ситуація не зрозуміла, оскільки ми зіткнулися з цим нещодавно. Концентрація цього пластику збільшується, а викиди з кожним роком ростуть. І тому наше завдання в рамках цього проєкту – перше – це інформування населення, з іншого боку – це облік, нам потрібно дізнатися справжні обсяги, скільки викидається цього пластику в морське середовище, якої якості, які відходи, власне, потрапляють в морське середовище, скільки його потрапляє, як можна змінити ситуацію, що потрібно зробити, щоб зменшити обсяги викидів. Ну і нарешті паралельно, звісно, вивчається ситуація, як впливає, наприклад, вся ця ситуація. Ми знаємо ситуацію, як впливає пластикові вироби, які потрапляють в тіла морських тварин. Скільки гине тварин, це сотні тисяч савців гине через пластик. Так? Але ми до кінця не знаємо, як це впливає на здоров'я людей. І я хочу сказати, що це не тільки сміття, яке із наших звалищ, це не тільки сміття, яке є на узбережжі, але це і наша косметична промисловість, наприклад, шампуні чи там якісь інші там, дезодоранти, лаки. Вони також... Добре, я правильно розумію, зараз ви аналізуєте ситуацію. Так, ми аналізуємо, ми вивчаємо і ми будемо інформувати населення в межах Чорноморського узбережжя. Яка ситуація, і що з цим потрібно робити? Ви ж, напевно, чули, наприклад, про проблеми, далеко ходити не треба, Миколаївського полігону твердих побутових відходів. Так. Дійсно, звали, що там вже багато досить років, дійсно отруїло воду, яка під ним, ґрунт, який навколо, власне, вітром це все роздувається. Звісно, да. Потрапляє в наше відео. Ми це і так все бачимо, що з цим робити? І влада це бачить, і всі з цим погоджуються. Бачите, в нас поки що все там чинне законодавство, нормативні акти передбачають захоронення відходів. Так? І в нас зовсім не займаються переробкою. Там дуже низька доля вторинного використання сировини. Якщо брати там провідні країни, ви знаєте, що там відсотки, там вже 90% сміття переробляється вторинно, вони вже забирають чуже сміття. А ми поки що захоронюємо, накопичуємо ці відходи. Причому ми кажемо зараз сьогодні про побутові відходи, ще є промислові. Згадайте хоча б наші шламосховища від цього ж глиноземного заводу. Там також десятки мільйонів тонн червоного шламу, це відходи четвертої категорії, вони, можливо, і не такі токсичні, як інші, так? Але це ж відходи. Але вони концентровані зараз в одному місці. Так, і там... вони накопичені в надвеликій кількості. Тому, звичайно, що тут дуже багато шляхів, країни знайшли ці шляхи вирішення проблем. І в першу чергу це переробка сміття, це сміттєспалювальні заводи там, з замкнутими циклами виробництва і таке інше. Тобто світ вирішує ці проблеми. Ми поки що захоронюємо, накопичуємо. І я говорю, що у нас більше мільярда кубів цього сміття. І що з цим робити, ми поки що до кінця не знаємо. Коли ми говоримо про тверді побутові відходи, то досить часто, на жаль, останнім часом ми в прив'язці до цієї проблеми говоримо про улюблене місце відпочинку не тільки миколаївців, українців взагалі, Кімбрську косу. У 2018 році на косі реалізовано ряд заходів для впорядкування прийому відпочиваючих, для утилізації, в тому числі, твердих побутових відходів. Як природоохоронна громадськість оцінює ці заходи? Наскільки вони виявилися, з вашої точки зору, ефективними? Дійсно, на Кінбурзькій косі було впроваджено такий своєрідний експеримент. Вперше було організовано мережу так званих рекреаційних пунктів. І 5 рекреаційних пунктів було створено в межах Національного природного парку Білобережжя Святослава, тобто Національного парку, і ще кілька рекреаційних пунктів було створено в межах регіонального. Для пояснення, це
не вся територія Кіндузької коси увійшла в національний парк. Частина ще зберігається в регіональному парку. Ми, звичайно, який підпорядковує Миколаївській області. Звичайно, це розпорядником сьогодні є фактично обласна рада. Ну, власником, засновником є обласна рада, так? І розпорядником управління екології та природних ресурсів Миколаївської облдержадміністрації. Тому ці рекреаційні пункти були створені. Ідея була така, що відпрацьовані правила, режим, який впроваджується в рекреаційних пунктах, був оголошений конкурс, обрана туристичного оператора, який здійснює діяльність і є таким посередником своєрідним між відвідувачами і парком, оскільки парки як установи, вони, знаєте, не встигають за от цим зростаючим потоком. Тобто, насправді, після 2014 року навантаження на наше узбережжя виросло багато разів. Тобто, близько 4 мільйонів українців, які відпочивали в Криму традиційно, от на рівні 2013 року, вони змушені були, скажімо, обрати для себе Херсонщину, Миколаївщину, Одещину. В даному випадку Одещина лідирує, але ми також, і наше узбережжя Чорного моря, воно зараз піддається такому пресу серйозному. І от в зв'язку з зростанням цього потоку парк сам не може вирішити, тому було прийнято таке рішення, що частково ця діяльність делегується туристичному оператору. Туристичний оператор налагоджує цю роботу між парком і відвідувачами. І ідея була яка, що в межах ділянок виділених, встановлених, закріплених ділянок, де можливий відпочинок безпосередньо на березі моря, це наметовий відпочинок. Тобто ми домовилися, що частина людей, звісно, буде відпочивати в населених пунктах в більш комфортних умовах, а молодь, а любителі такого наметового туризму, так, які безпосередньо, яким подобається такий відпочинок на березі моря, також має право на життя. І ми спеціально розробили систему цих ділянок, де будуть зосереджуватись на наметовій табори. Що показала практика? Що показала практика? В ідею цих рекреаційних ділянок ми вкладали ще що? Що там будуть місця для розміщення наметів, можна приїхати зі своїм наметом, можна взяти на прокат, або взяти там матрас, можна взяти спальник, можна користуватись послугами, які надають рекреаційний пункт, наприклад, підзарядка гаджетів. Далі туалет із герметичним вигребом, далі роздільний збір і вивіз сміття. І інші послуги, які надавались, і звісно, за це бралась плата певна. От. І тому таким чином у нас була надія, що ми в основному вирішимо питання неорганізованого туризму, питання забруднення узбережжя, проблему цього битового сміття, яке або залишалося на узбережжі Чорного моря, або просто закопувалось між соснами там і таке інше. От. Тому, звичайно, все, що відбувалося в межах власне тих рекреаційних пунктів, про які я говорю, ми оцінюємо позитивно. Чому? Тому що в цілому було вивезено, я можу сказати, сотні кубометрів сміття або на полігон в Голу пристань, або частково сміття вивозилось, оскільки воно піддавалось, це був роздільний збір, так, то те побутове сміття, яке можна як було використати як вторинну сировину, то його можна було і завести в очаки. Тобто це сотні кубів цього сміття було дійсно не залишено на Кінбурзькій косі, а воно було вивезено за межі Кінбурзької коси. Крім того, частково було вирішено проблему викачування нечистот, і туристичний оператор приєднався до бази
Машпроекту, де є очисні споруди, куди було вирішено питання зливу цих нечистот. Це також позитивний момент. Те, що людям надавались послуги, те, що в певних місцях, а не де захочуть люди, це, безперечно, дуже позитивний момент, який потрібно, ну, скажімо, закріпити на кінбурзькій косі, розвивати і таке інше. Інша справа, що виявилася така, ну, зовсім, ну, можливо, кимось і непрогнозована річ, що у зв'язку з тим, що рекреаційні пункти брали плату за надання послуг, оскільки їм потрібно було, знаєте, ну, наприклад, забезпечити якісь умови, ну, протипожежну безпеку. Між іншим, я не сказав, що ще одним позитивним моментом було, що не сталося в місцях скупчення людей на Кінбурзькій косі жодної пожежі великої, які, наприклад, ну, були відмічені в минулі роки. Їх було десятки. Тобто, можливо, це, скажімо, те, що з відвідувачами проводились інструкції, можливо, те, що все ж таки організатори якось, ну, відчували цю відповідальність. Пожеж на узбережжі вдалося пожежі локалізувати, їх практично великих пожеж не було. І це також позитивний момент. Звісно, за вивіз сміття, за протипожежні якісь заходи. А крім того, ще одним таким позитивним моментом було, що туристичний оператор сплачував за свою діяльність кошти установам природно-заповідного фонду, як Національному природному парку, так і регіональному парку. І ще, крім того, він сплачував рекреаційний туристичний цей збір, курортний збір Покровській сільській раді. Тобто отримувачем цих вигод стала Покровська сільська рада, регіональний і національний природний парк. Ну і в якійсь мірі їм вдалося в межах своїх ділянок впорядкувати ці речі, привести в порядок і вирішити проблему сміття, цих нечистот і таке інше. Це позитивний момент. Є й негативні моменти. Одним із негативних моментів є те, що люди, які не хотіли сплачувати за послуги, ну, звикли відпочивати на узбережжі Чорного моря, в диких місцях, в заповідних об'єктах, в тому числі в Національному парку, безкоштовно, так? Вони створювали стихійні, тобто було багато стихійних таборів, які виникли між рекреаційними ділянками. І це викликало, ну, незадоволення у місцевих жителів, багатьох природоохоронців, що ми фактично, ну, з одного боку, узаконили рекреаційні пункти, так? А з іншого боку, залишилося багато стихійних. Але за стихійні, власне, рекреаційні пункти вже відповідав не туристичний оператор, а відповідав, власне, або регіональний ландшафтний парк, або національний природний парк. І поки що вони ці проблеми не змогли вирішити. Тобто оці стихійні табори, які з'явилися між офіційними рекреаційними пунктами, вони створювали, ну, багато проблем, і ці проблеми зараз обговорюються. Тому я думаю, тут що потрібно? Тут потрібно просто аналізувати такі речі, підводити підсумки цих, ну, курортного сезону, підвести, сказати, відзначити, що було позитивно, і сказати, що над чим треба працювати. А там проблем велика кількість, роботи багато. І я думаю, що за один рік ми і не могли, ну, досягти успіху. Ну, в цьому плані. Але те, що я думаю, що насправді прям на успіх. Ну, і не потрібно було розраховувати. Важливо почати цю роботу, аналізувати її і рухатися так далі. Так, ну, саме головне, ще раз наголошую на тому, що багато людей не розуміє, що тиск на такі от наші заповідні куточки на узбережжя Чорного моря збільшився багато разів, і ми просто виявилися не готовими забезпечити людей, які приїхали, належними умовами, організувати їх таким чином, щоб і вони могли оздоровити себе, і щоб, ну, не руйнувати довкілля, берег Чорноморського узбережжя, Кінбурзьку косу. Тому, звісно, між іншим, за останній рік, за 18-й,
виникло кілька нових громадських об'єднань. І я хочу відзначити хоча б два з них. Це громадська організація «Еко Кінбурн», яка складається в основному членами цієї організації є жителі населених пунктів Кінбурнської коси, і організація громадська «Кінбурн», яка, в яку увійшли от, якраз представники і туристичного оператора, і заповідних об'єктів, часткового місцевого населення. Тобто такі от два громадські об'єднання, які вже будуть контролювати, що там буде відбуватись, і сигналізувати, ну, крім служб, які вже давно там поставлені. Наприклад, служба державної охорони там, Національного природного парку. Тепер вже вони будуть під такою ще додатковою, під додатковим контролем, наприклад, там, громадських активістів, громадських інспекторів. І я думаю, що з часом ми прийдемо до якихось оптимальних рішень, хоча перший рік показав дуже багато проблем, які, ну, які треба вирішувати на Кінбурнській косі. Прийшла інформація про розширення меж Національного природного парку Білобережжя Святослава. Наскільки, скажімо так, ці заяви дійсно мають місце? Так, дійсно була інформація, що уряд прийняв рішення про розширення Національного природного парку Білобережжя Святослава. Я поясню, в чому справа. Коли створювався Національний природний парк, то при погодженні його території з землевласниками-користувачами виникла така ситуація, що на той час район Очаківський хотів залишити собі якийсь певний резерв для розвитку. І тому вони частину Кінбурнської стрілки, а це 272 гектари, так? Вони частину запропонували віддати в користування Національному природному парку, а іншу частину, ну, рівну долю, так, залишити в складі Національного природного парку без відведення в користування. Ось так. Чому? Тому що це землі державної власності не надані у власність і користування, тому в якійсь мірі залишався, значить, районна держадміністрація могла впливати на політику цих земель, так? І тому таке рішення було прийнято. Але коли вже приймався сам указ, в адміністрації президента там щось змінилося, хто на це впливав, ми не знаємо. Виявилось так, що замість того, щоб половинку віддати в постійне користування парку, а половину передати Національному парку без вилучення земель, так? Вийшло так, що половину Кінбурнської стрілки передали, вона увійшла в склад Національного парку, а половина взагалі не увійшла в Національний парк. Ну, благо, що у нас є ще регіональний ландшафтний парк. Ця територія залишилася в складі регіонального ландшафтного парку, тобто природоохоронний статус її також досить високий. Тому, щоб виправити цю помилку, всі ми погоджувалися на тому, в тому числі і регіональний ландшафтний парк Кінбурнська коса, погоджувався на тому, що якщо нам вдасться всі території цінні передати національному парку, то тоді, ну, скажімо, потребу підтримання двох установ природно-заповідного фонду, потреба буде, ну, фактично анульована, да? І тому всі погоджувалися на тому, що по можливості потрібно передавати ці землі в склад Національного природного парку. Що сьогодні відбулося? Сьогодні було підготовлено відповідні матеріали і виправлена помилка, яка була допущена при створенні. Тобто ідея була така – передати всю стрілку 272 гектари в склад Національного природного парку, от, з одночасним відведенням цих земель в склад установи природно-заповідного фонду. Тобто зараз вся оця частина від Рембів до шпилю Кінбурнської коси буде і в складі Національного парку, і буде в користуванні Національного природного парку. Єдине, що хочу зауважити, що уряд не приймає рішення про розширення. У нас заповідні об'єкти місцевого значення, рішення приймають обласні ради, ну, чи там Автономної Республіки Крим, чи Київської, так, а адміністрації.
А що стосується об'єктів загальнодержавного значення, то таке рішення може прийняти тільки президент. Тобто повинен бути указ про розширення території. Сьогодні це було, знаєте, один із етапів погодження. Дуже тобто важливе. Указу ще немає. Звісно, немає. Чи означає це, от, що ви зараз говорите, що якщо цей процес буде завершено, то, власне, перестане існувати регіональний ландшафтний парк? Ні, звісно. Звісно, ні. Чому? Тому що у склад Національного природного парку не увійшло близько 3000 гектарів земель. Коли, я перепрошую, коли може цей процес бути завершений, коли, ну, хоча б якийсь прогноз, коли може з'явитися указ президента, який остаточно врегулює цю ситуацію? Ну, по, якщо брати аналоги, як створювалися аналогічні об'єкти, то значить, після урядового рішення, значить, ці матеріали потрапляють в адміністрацію президента. І в залежності від того, наскільки вони швидко спрацюють і передадуть всі документи президенту, ну, я думаю, півроку – це нормально. Угу. Трошки про регіональний ландшафтний парк Телігульський, до якого ви маєте безпосереднє відношення. Запрацювала гідроспоруда, яка з'єднала Телігульський ліман з морем. Ну і раніше висловлювались такі оптимістичні сподівання, що це оживить лиман, знизить його солоність та сприятиме зарибленню. Що показав 2018 рік? Ну, я деяке уточнення, що, власне, дійсно, такий проект проваджувався, але він, часові рамки має такі, що він має бути завершений лише в кінці 2019 року. Тобто, сам проект, він досить складний. Він передбачав не просто поглиблення там замуленого цього каналу, який з'єднує Чорне море і Телігульський лиман, а він передбачав і будівництво, там дуже, дуже складна частина морська, він передбачав будівництво бун, які там будуть захищати вхід до цієї гідротехнічної споруди від хвиль, наносів, щоб сам канал не заносився піском. Тому морська частина там дуже складна. Будівництво бун, волнорізів, потім мається на увазі, було запропоновано в рамках цього проєкту мостовий перехід. Він обов'язковий, тому що раніше при будівництві каналу треба забезпечити вільне пересування між нашими областями, тому що це якраз на межі Одеської і Миколаївської області. І був запропонований шлюз. Тобто сьогодні шлюз, мостовий перехід побудований. Були труднощі з морською стороною. Буни побудували, виявилось, що конструкція не витримала над таких сильних штормів. А ми вже багато разів говорили, що штормова активність зростає в зв'язку з кліматичними змінами, різні є причини, і первинні конструкції, які були запропоновані, вони не витримали ударів хвиль, були поруйновані. Зараз вони відновлюються, і після того, як буде морська частина завершена, почнеться днопоглиблення. Лиман мають поглибити до канал мають поглибити до 2 метрів глибини, 30 метрів ширини. І тоді він буде, за планами працювати тривалий час і забезпечувати стійкий гідрологічний режим Телігульського лиману. Сьогодні що було зроблено? В кінці 2017 року самі гідротехнічні споруди будівництва не були завершені, але ситуація була така, що ми можемо обводнювати лиман тільки в зимовий або весняний період, коли води Чорного моря розпріснені, тоді є зміст прісну воду. Ну, в цей час солоність води в Чорному морі 10-12 промілі складає в районі Коблеве. І ця розпріснена вода, звісно, має поступати, особливо під час нагонних вітрів, південних, південно-західних вітрів, має поступати в лиман. І, по-перше, вирівнювати рівень, а з іншого боку, очікування було такі, що солоність знизитись різко. Оскільки гідротехнічна споруда була не завершена, то що проєктанти зробили? Проєктанти зробили, відкрили його в кінці грудня минулого року і закрили його
у травні. Закрили його для завершення будівництва. За цей період вода, звісно, хлинула з Чорного моря, оскільки рівні, різниця там досить велика. І за цей короткий період, от з грудня по травень, в Лиман було запущено десь близько 100 мільйонів кубів води. Ну, багато це чимало, я скажу, що це там шоста частина обсягу всього Лиману. Тобто рівень води в Лимані підвищився майже на метр. Солоність, якщо ми відзначали до відкриття каналу, у всіх пунктах спостереження більше 30 проміля, місцями знизилось до 25-26 проміля, тобто солоність трошки знизилась. Ну, але після того, так, ну, риба зайшла, гідробіонти зайшли, так, на нагул, тарини багато зайшло, там, кефалі, інших водних мешканців. Ну, але після того, як його перекрили в травні, то, звісно, рівень води в Лимані почав знову падати через випаровування, поверхня дуже велика лиману, і солоність почала зростати. Чому так відбувається? Ми неодноразово обговорювали, що відбувається це через те, що ми маємо практично нульовий стік прісний в верхів'ях, тобто річка Тилгул практично літом не додає нам нічого, так? Джерела пересохли на узбережжі, і тому через таку от тенденцію зменшення кількості опадів в басейні, через підвищене випаровування із зеркала, через те, що ми маємо страшенний дефіцит прісного стоку, і рівень лимана постійно знижується, солоність його зростає, і лиман, якщо б ми нічого не робили, він би, ну, фактично перетворився в солоне болото. От зразком є озеро Солонець-Тузли біля Рибаківки, оце от, в що перетворювався Тилгульський лиман. Тому, звісно, такий варіант набагато кращий. Ми його перетворюємо в морську затоку. А саме головне, оскільки лиман сьогодні є морською водоймою, то з'єднання потрібно для того, щоб був не тільки водообмін, але й обмін гідробіонтами. Адже ні тарина, ні кефаль призимувати в лимані не може. Їй потрібно вийти на глибини, і тому це важливо. Інша справа, що навколо цього будівництва дуже багато кривотолків, там багато є дискусій, що можна було вибрати дешевший варіант, можна було побудувати не так. Я перепрошую, у будь-якому випадку ведеться це будівництво силами Одеської області. Да, це будівництво... Тобто, власне, ми можемо тільки констатувати, грається на користь чи не на користь. Це будівництво ведеться силами Одеської області і за кошти державного бюджету. Так? Це перше. Друге, перший запуск води пробний, він показав, що водойма почала оживати. Ми фактично змогли забезпечити успішний курортний сезон, привабливість берегів зросла, риби стало більше, продуктивність водойми зросла, і це, безперечно, на користь. Тут і пташини різноманіття, і все-все додало нам багато оптимізму. І ми маємо надію, що з завершенням цього будівництва протягом наступного року ми значно покращимо екологічний стан Тилгульського лиману, адже там і проживає достатня кількість населення. Це лиман знаходиться в районі курортної зони Коблева, а Коблево хоче стати курортом місцевого значення. Вони також там дуже великі плани у них на цей лиман. Тому загалом у нас дуже позитивно вплинув на ситуацію, це обводнення Тилгульського лиману позитивно на екологічну ситуацію в районі цьому. Ну, але просто будівництво не завершено, тому рано робити висновки. Добре, ну і ще, скажімо так, є одна точка конфлікту, на жаль, на території Миколаївської області, саме на півночі області, і мова йде про традиційні протиріччя між атомниками, які намагаються добудувати Ташлицьку гідроакумулюючу станцію і, власне, добивається підняття рівня Олександровського водосховища, а екологічна громадськість і взагалі громадськість
якось без оптимізму сприймає ці плани. В якій стадії ця історія зараз? Ну, я хотів би додати, що, ну, взагалі, якщо ми візьмемо всі рекламні проспекти, так, коли ми говоримо про інвестиційну привабливість... То ми гордимося Бузьким Гардом. Ні, то ми там, там всюди написано, що одним із таких, ну, таких інвестиційних проєктів потужних, це добудова там третього гідроагрегату цього Тишлицької ГЕС, а взагалі там вона в складі 6 гідроагрегатів, значить, будівництво там четвертого енергоблоку атомної станції, ну, взагалі розвиток нашої південно-української атомної станції, вона є в пріоритетах і ніби подається як один із інвестиційних проєктів. Ну, зараз все оці, знаєте, хаотичне, раніше, я так вважаю, ці хаотичні намагання там протиставити там громадськість, населення, ну, дирекція атомної станції, зараз воно все в рамках, скажімо, процедур законодавчих. Тобто я вже про це говорив, що сьогодні любий проєкт, який може мати шкідливий вплив на довкілля, він про нього офіційно оголошують, про плановану діяльність, так? Він потрапляє в єдині реєстри, потім є процедура його там обговорення, надання зауважень, надання пропозицій. Потім, відповідно до цих зауважень від влади, зауважень від громадськості, значить, розробляються відповідні матеріали оцінки впливу на довкілля. І в цих матеріалах має бути відображено, яким чином атомна станція, будуючи, скажімо, добудовуючи Тишлицьку гідроакумулюючу станцію, підвищуючи рівень води в Олександрівському водосховищі і намагаючись там, і плануючи там будувати ще один енергоблок, буде забезпечувати інші речі, наприклад, там збереження культурної спадщини, збереження там природної спадщини, всі аспекти, соціальний блок, як там населення, які інфраструктурні моменти будуть розвиватися. Тому ці матеріали мали бути підготовлені, ну, я не знаю, на якій вони стадії, тобто зараз стадія підготовки матеріалів оцінки впливу на довкілля. А після цього буде знову період для ознайомлення з ними і будуть офіційні громадські слухання, а потім уповноважений орган державний, а таким органом буде Міністерство екології і природних ресурсів, буде робити висновок, за яких умов можна впровадити цей проєкт, чи не можна впровадити. Вони будуть робити висновки. Ну, але в нас, ну, ви знаєте, від громадськості було багато заперечень в тому плані, що ми там частково маємо знищити чи затопити частину Національного природного парку Бузький Гард, який створений. Крім того, територія має дуже високий там, ну, природоохоронний статус, це об'єкт Смарагдової мережі Європи. Крім того, це, значить, пам'ятка культури, об'єкт культурної спадщини загальнонаціонального значення, історичний ландшафт Булгардівської Паланки війська Запорозького. Тому от ми чекаємо, як в матеріалах оцінки впливу будуть вирішувати питання збереження культурної, природної спадщини, ну і тоді вже будемо, скажімо... Дискусія триває. Дискусія триває, безперечно. Я можу на завершення сказати, що навряд чи весною, ну, ви знаєте, що рівень води в Олександрівському водосховищі можна підняти під час повені, там, да, там, це весна, весною кожного року, так? Тому, оскільки у нас інше завдання зараз, і ми напередодні виборів, тому я не думаю, що весною 2019 року якісь радикальні дії будуть відбуватися навколо атомної станції. Ну, будемо сподіватися, що так і буде. Хотілося б розділити ваш оптимізм. Олег Михайлович Деркач, керівник регіонального ландшафтного парку Тилігульський та голова регіональної Чорноморської мережі громадських організацій, заслужений природоохоронець України, був сьогодні нашим гостем та відповідав на наші питання. Дякую, на краще, успіхів вам. До побачення. Побачення.